батяри, ціла наша родина. Яблукове яблоню пало недалеко, татуню з мамунями стілько ліжок розвалили. Ви на Божий світ нас принісли лекато. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто, та як ми, не вміє без гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. У хлопців з Бандерштату, яких ми знаємо, все як у пісні братів Гадюгіних. І до церкви ходять, і шанують батьків, і не сидять польохами, а стоять під кулями, боронять Україну від російського агресора. А ті, що не стоять, збирають земляками і відправляють хлопцям з Бандерштату, їх побратимам, гуманітарку, за якою ми наразі прямуємо з Києва, щоб відвести її на фронт. Ми недавно стартували, і це наш перший кава-брейк на маршруті. Поки що нас двоє. В Києві стане п'ятеро. Ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто, та як ми, не вміє. Приїдемо Харків, Бахмут, Авдіївку. Прифронтові участки. Ходимо до церкви, шануємо батьків. Закінчимо в Кам'янці за 21 кілометр від Донецька. О, Київ. Це як то боролось з німцями, зараз і боремося з російськими окупантами. Далі завітаємо в шпиталь Покровська і рушимо в Павлоград на відкриття пам'ятника захисникам вітчизни в сучасному приватному музеї у Діда. Завершимо рейд в Києві участю в ході до Дня Незалежності України. За нашими підрахунками, за 6 днів ми подолаємо більше, ніж 2700 кілометрів. Ми вже у Львові. Їдемо на зустріч з керівником нашого львівського осередка громадської спілки всеукраїнського об'єднання «Ми українці», відомого місцевого волонтера і парафіянина гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла Леоніда Прокопчука. Він же Олексій за паспортом. Біля цієї каплички Леонід передає нам вантаж від парафіян. І ми рушаємо на вулицю Лучаківську за дарами львівської волонтерської кухні Оксани Мазар. Дивіться про цих неймовірних жінок наш окремий сюжет під назвою «Як львів'янки допомагають фронту». Свідчимо, їх допомога неоцінима. Ми завжди передаємо свою любов, своє тепло, свою повагу хлопцям. Ми їх шануємо, любимо, і для них це все робимо. І вкладаємо це все в кожен пакетик. Все туди вкладаємо. І бажання їм триматися, не падати духом. І до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Ми не повірили своїм очам, коли Льоні відкрив нам двері і сказав, що цей номер до ранку наш. Не секрет, що волонтери ночують, де прийдеться і як прийдеться. А тут і вечеря, і готель, та ще й в центрі Львова. Не знаємо, чи то нам особиста така честь, чи то вже європейський стиль поваги до волонтерів. Ми встигли навіть трохи погуляти нічним містом. Як воно нам? Відповімо приказкою старого батяра. А хто Львова не шанує, най нас в дубу поцілує. Було приємно посидіти серед людей, але розслабитися не вдалося. Попіл класа бив наші серця, як би сказав Тільон Шпігель. Війна, одним словом. На ранок Люня нас пригостив неймовірно смачною кавою. Розповів, що хазяїн кав'ярні їздить на кавові плантації, сам відбирає зерна і саморуч обсмажує їх за власним рецептом. Ми були вражені і вітали заочно того бізнесмена і його робітників. До того ж дізналися, що у нас на Подолі теж є його кав'ярня. Доброго ранку. Ну що,
Мені сказали, що у Львові все починається з кави весь день. Спочатку була кава і ми стартуємо. П'ємо каву, добре. Отримуємо ліки від американських друзів. Так. І стартуємо вже на фронт. Зі Львову прямо на фронт. А Льоня залишається тут? Якщо ви візьмете з собою, я не відмовлюся. Ми з радістю. Насправді Льоня дуже важлива персона в нашій команді. Сам настоятель гарнізонного храму, голова місії Центру військового капеланства Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Отець Тарас Михальчук оцим листом уповноважив Льоню доставити зібраний прихожанами матеріальний і гуманітарний вантаж захисникам нашої батьківщини в зону проведення операції Об'єднаних сил. Тобто Льоня є відповідальним за доставку. Тому наш завантажений бусик провів ніч біля стін гарнізонного храму під охороною і тепер просувається повз них за отчим благословенням. Пару слів про храм. Його будівля датована 17 століттям. Наразі всередині йде реставрація, але служіння не переривається. Храм відомий в світі як костел єзуїтів. Вперше він взяв на себе функції військової гарнізонної церкви в 1773 році. Радянська ж влада зачинила костел на 65 років. В якості гарнізонного його було відкрито і освячено лише у 2011-му, день 20-ї річниці Збройних сил України. І тепер тут є капличка з фотографіями загиблих вояків. Вічна їм слава! Понад 400 дитячих малюнків, аплікацій, листівок, листів привітань для бійців з нагоди Дня Незалежності зібрала Надія Дзвоник за відділом Музею народної архітектури і побуту Шевченківський Гай. До початку благословення нам був відведений час для спілкування з журналістами. Сергій Новіков розповідав про проєкт «Ми українці», про наш маршрут і про львів'ян, які постійно щедро допомагають фронту. Догружаємося і їдемо на Донбас, тобто проїздом через Київ догружаємося і їдемо. Поїздка за поїздкою, за дві неділі ми проїхали цим бусом 6,5 тисяч кілометрів. Це без Львова. Серед вантажу є медичні посилки у 24-ту бригаду від Тараса Дроф'яка з Каліфорнійської громади США. Вони посортовані фахівцями, частина залишилася в медичному центрі Львова, а засоби індивідуального користування поїдуть з нами на передову. Льоня тим часом представляв молодого бізнесмена. Він приніс два невеликих картонних ящики, сказав, що вони дуже важливі для фронту, особливо напередодні державних свят. Льоня заходився різати скотч. Цікаво, що там? Зараз ми покажемо. Нашим має бути день прапора. Наш має бути день прапора до 23-го. А Роман саме він виготовляє їх? Ні. Він купив для нас як-не-як день прапора. А Роман це кожного разу таке робить? Звичайно, це молода людина, яка з кожної поїздки, він інколи сам дзвонить, ви їдете чи не їдете. І він допомагає нам в поїздках. А зараз виникла така, запропонував нам українську символіку до Дня українського прапора. Так що ми йому дуже вдячні. А де ви з ним познайомились? А це ж не всі львов'яни ні, такі. Ні, це син мого товариша. То з цього потрібно було починати. Це, мабуть, корупція. Ні, це не корупція, це братство. Братство. Повітаю. Дякую, з братством. Дякую. Дуже приємно, Роман. Об'єднані ми українці започаткувала медаль «Червона калина». Її корні сягають в історію козачества. Про це розповів журналістам Сергій Новіков. Археологи знайшли сам медальйон, яким нагороджувалися 100 років назад січові стрільці. І ми взяли ту стару нагороду, доробили. У нас є своя медаль, і в ці поїздки ми будемо нагороджувати добровольців,
які воюють з 14-го, з 15-го року, саме добровольці. Давайте ми разом помолимося вже, бо після вже допусте, добре? Так. Помолимося, щоб Господь Бог благословив нашу сліву дорогу, цю спільну добру справу, яку ми робимо, та це через спільноту гарнізонного храму, будинку офіцерів, наших волонтерів і цілого нашого міста. Вчергове ми засвідчуємо, що Львів переживає, любить і дбає за наших військовослужбовців. Тож щиро дякуємо всіх, хто долучився до доброї справи. Молимося, щоб Господь Бог благословив, щоб ця допомога, ця увага, в першу чергу, яку ми чинимо для наших військовослужбовців, показала їм нашу підтримку і нашу молитву. Насмані бо насавжди нині по все час і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, утішителю духу істини, що всюди і Святий Отець завершив молитву зверненням до Господа, просячи Його супроводжувати нас в нашому рейді на схід, за прикладом того, як свого часу Господь подорожував зі своїм слугою Йосипом. Господи Боже наш, істина і жива дорога, ти подорожував зі слугою твоїм Йосипом, подорожуй, братико, і слугами твоїми, які будуть їхати на схід, і від усякого бередію напості визволи, і мир та могутність волю влаштуй, щоби над усякою правдою промишляли, за заповіді твоїми ходили, і сповнені земними небесними вібер, звольна назад повернутися. Христе Боже, благослови на щасливу дорогу, бо ти є царство і сила і слава, Отця є Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується, проведіться і цю проповідь цієї свяченої водиці в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це наша така добра традиція, що кожен раз, коли ми їдемо на схід, та наші волонтери цю підтримку, цю допомогу, яку отримали від спільноти гарнізонного храму, від мешканців міста Львова, власне, передають, і ми благословляємо їх на щасливу дорогу, але також з ними мандрує капелан. Тобто ми їдемо разом з ними, цього разу, на жаль, ні, але в більшості випадків так також їде капелан, який підтримує їх в часі дороги і, звичайно, зустрічається з військовослужбовцями, разом молиться і благословляє. Це якийсь один капелан, чи різні можуть? Це різні, так. Різні? Так. У нас є багато капеланів, які, власне, чергуються і їдуть на схід. Отець Андрій, цей храм, він завжди був гарнізонний? Так, чи? Так. Завжди. І зараз він просто реставрується, і потім... Так. Скільки це до років? Сподіваємось, за 2 роки ми вже завершимо реставрацію. Вже 10 років в реставрації, і за 2 роки ми мали би побачити вже завершення. Добре, дякую вам. Дякую. Дякую. Успіхів з Божою допомогою. Дивіться, такі пироги це робить волонтерська, львівська волонтерська кухня, смачна допомога фронту. Так, кожен вантажить свої подарунки сам. А то малюнки десь треба там. Ну, малюнки десь боку, Сергію. Я малюнки сюди. Благословення закінчилося, і ми їдемо за овочами на оптовий ринок Шувар. Ніхто не знає, що означає його назва. Але за розпорядженням його власника ми традиційно, за словами Льоні, отримуємо свіжі овочі для борщу. І от таке побажання для тих, хто на фронті. Хлопці, дякую, тримайтесь, всього найкращого. Дякуємо, Юра, дякуємо. Все, будьте здорові. До побачення, хай щастить. Дякуємо. Шукають на вербах грушок, Мюнхенів, Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще людям так файно, як тут, тільки ви Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки
тільки у Львові. Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чо тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Якби ще десь раз я вродитись вмів, то тільки у Львові. Захисників ОРТО, я бажаю всього найкращого, тишини, щастя, здоров'я, гарно довести і смачного. Дякую. Дякую вам. Розкажи, що тут відбувалося? Що відбувалося? Це є ринок Шувар. Так. Відповідно, ми звернулися до дирекції ринку з проханням, так як в нас є поїздка до Дня Незалежності до наших захисників на схід, допомогти трошки продукцією. То трошки продукції. Ну, нам пішли на зустріч, допомогли. Сам директор цього ринку? Федюшин чи як його там? Федюшин Роман, ми зверталися безпосередньо до нього, він пішов на зустріч. Ясно. Як завжди. Ясно. Це не перший раз. Добре, їдемо. Дякуємо. До побачення. На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк, я ж нігде туди не поїду. Бо зроду не схильний до хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаймо на світ тягар наших бід, і в Штати нема чо тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід. Дівчата солодкі, як мід. Ну де ж зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Роздінут, розують, ще й песок наб'ють, тільки у Львові. Якби ще десь раз я вродитися вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує не слів. Львів, то є Львів. Щойно на дорозі у нас була зустріч з бізнесменом. В якості волонтерського внеску він заправив нам пальним бусик. При цьому побажав залишитися невідомим дарувальником. Так само не хотіло афішувати свою допомогу приємна господиня в районі з ліричною назвою Бузький, тобто Лилечий. Передала на фронт кислу капусту і мед з власного господарства. Ми дякували цим людям, а вони передавали дяку бійцям за те, що мають змогу жити без війни тут в тилу, і бажали хлопцям повертатися живими і з перемогою. Це було від душі, щиро, і відчувалося як щось сакральне українське. Бачите, ви молитесь, чи що? Так я розказую, як він просто не другу добу. А, ви здалося, що молитесь. Ви ж схорони робили тільки? Ну так, не тільки ви робили, ми робили в Донбасі. Так у нас підземні ходи тягнулися по 200-300 метрів. Ні, ну то ж не діти робили? Ні, ми робили. Діти робили? Так. На тій вулиці там рили, та вулиця там рили. А ми ліс різали. Ми за 400 метрів ліс тягали. Ми зробили такі схорони, робили, щоб ми там сиділи. Можна було в тих схоронах зимувати. В натурі. Насправді? Чесно. Тобто це вже був який рік? Ну це який був, це були 60-ті? 70-ті роки. 70-ті, 80-ті, ще все. Ясно. Діти, ви то гралися в ті схорони? Так, там цікаво було. Це підземні ходи, замасковувалися, схорон замасковувався. Можна було відкрити в якомусь місці, зайти.
потім один дядько знайшов цей схрон і вирішив, що там багато дерева, і вирішив на зиму собі призапастись дровами. І він це все зруйнував. Я думаю, він розумно зробив. Але ми теж були не ликом шиті. Ми вичислили, хто це зробив. Так, підпалили хату? Ні, його дуже багато було дров. І на складені, і коли почалася осінь, і були такі проливні дощі, всі дрова були, підпори порубані, дрова розсунуті вночі, і це саме, залито це все було водою, так. А вже морози починалися, і у сухих дров на зиму не було. От такої. За око, зуб за зуб. Так, нічого було хрони нищити. Ми запаси робили харчів там. Він і харчі забрав? Ні, харчі були заховані, були тільки що, хто знав, там є сало, сало там був, гриб частовий був, цибуля там була, чесник був, це все, що було. Ага. Ми літом як йшли, наприклад, ми збиралися там чоловік 8-10 дерев'яні удочки і на озеро, на озера. І це на цілий день. Дома встиг перехватити, ми міг, якщо... Чекай, то це була Волинь? Так, Волинь. А, там далеко на Волині створена УПА. Ми вже вчилися, як схорони будувати. Ясно. Це по генах. Так що, вже недалечко. Ну, 52 кілометри залишилося. Попереду за поворотом на Дубну сталася аварія. Утворилася тягучка десь півгодини, тому ми дісталися Рівного запізненням. Ми зупинилися біля консервного заводу і почали знову вантажитися. Здавалося, що вусик був вщент забитий, але Сергій з Леонідом блискавично вирішували цей біном Ньютона. Правда, цього разу скляні банки завантажили навіть кабіну під ноги. Леонід повідомив, що консерви були дарунком від такого собі рівненського Володимира. Ми закупили за власні кошти консерви для наших захисників. М'ясо, фасолька, часто мед. І передають, коли ми їдемо. Хлопці молодці, хлопці з перших днів війни допомагають нашим захисникам. Дякую, дай їм Боже здоров'я і мною благаю там. Якщо можна, повторіть, будь ласка, його прізвище. Микола? Він прізвище не сказав. Він не хоче? Не хоче. Так, добре, не просто хоче. Микола? Так, просто Микола. А це ви вже, Леонідові, займаєтеся шпіонажем. Так, іноді була. Ми поїхали на кавабрейк, як завжди, на Вогівську заправку. І несподівано зустріли відомого ровенського волонтера Віктора Федорова. Позивний феншуй. Віктор допомагає бійцям з перших днів війни. Наразі повернувся з Німеччини з сувенірами. Ми зробили фотосесію з його ковбойським капелюхом, але в подарунок він дістався мені. Я володів їм аж до Кам'янки, тієї, що за 21 кілометр від Донецька. Дякуємо феншую за карнавальний настрій. Ось його привіт на передову. Пішла жара в хату. Ну, нашим захисникам Божого фарта, хай Бог їх оберігає, і хай в них все буде по фіншую. І слава Україні, навіки слава. РС-13, позивний фіншуй, місто Рівне. Слава нації! Фіншуй провів нас на околицю Рівного, щоб ми не блукали. Що ні, гриба завжди легше з успіху воїна. Чого це він на російській написав? Яка була надпись такою? Мабуть, цитував когось. Ми попрощалися і рушили на Київ. Приїхали вночі, нас чекали на ветеранській базі, ми повечеряли, довантажилися і рушили на схід вп'ятьох двома машинами – вусиком і автівкою. Ось наш перший ранішній кавабрейк і заява нашого дяді Вані. Друзі, як і запланували, ми нашим колективом, бувалий лісник, кудєсник і літописець, дядя Ваня ваш, виїхали на східні кордони нашої країни, да, до захисників. З нагоди Дня Незалежності, 29-ї річниці, хочемо нагородити добровольців, наших армійців, захисників, які боронять східні кордони наші. Тому шануємося, допомагаємо своїй армії, щоб не годувати чужу. Ну і слава Україні!
Героям слава! В наступній частині ми побуваємо у підрозділах правого сектору 24-ї, 25-ї бригад. Своє!